Сьогодні відкривається меморіальна дошка Василеві Аксенину, нашому землякові, Герою Небесної Сотні, саме на фронтоні Музею воєнної історії краю Чернівецької гімназії номер 5 на вулиці Василя Аксенина. Це знаково є. Коли цей музей відкривався в рік 600-річчя Чернівців, нам здавалося, що в ньому не буде жодної нової експозиції, що будуть те, що є, більше не буде ніяких смертей. На жаль, маємо Небесну Сотню, маємо загиблих на сході українських захисників. Маємо пам'ятати кожного з них, пам'ятати, шанувати кожної миті і не забувати, що вони поклали за нас життя. Сьогодні на Благовіщення, в такий гарний день, ми презентуємо буковинцям, в першу чергу родині, спільноті нашій всій, ну і світові, що ми пам'ятаємо своїх. Ми маємо кожної миті дякувати тим, хто поклав за нас своє життя і за Україну, власне. Герої Небесної Сотні – це люди, які, напевно, сказали нам, кожному з нас, що назад кроку вже немає, ми пройшли крок неповернення, ми стали гідними і вільними людьми. Але, на жаль, ось ця свобода завойовується ось такою ціною життя.